Вітаю! Ви на каналі StyleTime. Ну що ж, 2025 рік добігає кінця. Саме час озирнутися назад і підбити підсумки. У цьому відео пропоную поговорити про те, яким цей рік був для нашого магазину та YouTube каналу. Подякувати вам, дорогим підписникам, а також зробити приємні подарунки. І вже після цього перейдемо до найцікавіших годинникових новинок 2025 року. Почнемо з магазину. Якщо ви вперше на каналі, то нагадаю, офлайн ми знаходимося в самому центрі України, у Кропивницькому, за адресою вулиця Шевченка, 20. А якщо ви з іншого міста, без проблем, у нас є сайт і ми відправляємо замовлення по всій Україні. Що стосується 2025 року, на вітрині з'явилися два нових бренди – Citizen, а також після кількох років перерви повернувся швейцарський бренд Certina. Тепер про YouTube канал. Цей рік був найнасиченішим. Я експериментував із різними форматами, тому, до речі, можете написати у коментарях, які формати вам зайшли найбільше. Окремо хочу щиро подякувати вам за підтримку. У 2025 році наш канал органічно виріс майже на 2000 підписників, і для мене це справді дуже цінно. Саме тому я вирішив зробити невеликі подарунки, футляри для годинників, найактивнішим учасникам нашої поки що невеликої, але дуже класної спільноти. YouTube, звісно, сам підказує найактивніших глядачів, але я особисто звертав увагу на коментарі та постійну підтримку. По-перше, величезне дякую Михайлу Дуді, людина, яка, здається, писала коментарі під кожним відео. Окрема велика любов Сергій та Людмила, ви й самі знаєте. Також щиро дякую за активність і коментарі Злая Золушка, Міко Арчер, Дмитрій 382, Олег Бум, Михайло Іщук, Олександр Шкілюк, Ксая Бусов, Олег, Саня Поліщук, Тера Інкогніта та один кейс я вже передав Сергію Мілютіну, але знову передаю привіт. Ще раз дякую кожному, хто дивиться, коментує та підтримує канал. Це мотивує робити більше і краще. Друзі, будь ласка, напишіть нам у Telegram або Viber магазину. Навіть якщо ви не з нашого міста, без проблем. Домовимося про доставку і оперативно відправимо кейси, щоб подарунок встиг приїхати до вас під ялинку до Нового року. Ну а тепер давайте поговоримо про годинники. 2025 рік точно не був бідним на цікаві новинки, і деякі бренди справді здивували. Один із них – Tissot. Бренд зробив серйозний крок у напрямку Solar-годинників, представивши оновлену колекцію PRC-100. Головна фішка – технологія Lightmaster Solar, сонячні елементи якої розташовані не на циферблаті, а під сапфіровим склом. Якщо придивитися до скла, можна побачити мініатюрну структуру у формі сот. Це ті самі мікроскопічні сонячні елементи. 10 хвилин денного світла дають годиннику цілу добу роботи, а повного заряду вистачає до 14 місяців у темряві. Крім того, чоловічі моделі отримали компактний сталевий корпус діаметром 39 мм із характерним для цієї колекції 12-гранним рантом. На циферблаті на зовнішньому колу розміщена чітка хвилина шкала. Індекси накладені сталеві з полірованими бічними гранями. На них та на стрілках нанесено люмінесцентне покриття суперлюмінова, тож читабельність залишається відмінною навіть у темряві. Зліва бачимо апертуру – чорна цифра на білому фоні. У верхній частині традиційно логотип Tissot та рік заснування компанії. Внизу позначення колекції PRC-100 і технології Solar. А біля індексу на 6-й годині традиційний напис Swissmade. Але якщо говорити чесно, то останні кілька років бренд Tissot більше асоціюється в першу чергу з колекцією PRX. І 2025 рік тут не став винятком. Навпаки, компанія ще більше розширила цю лінійку. Окрім нових кольорових варіацій циферблатів, окремої уваги заслуговують матеріали. Наприкінці минулого року Tissot показали PRX у карбоновому корпусі, а вже у 2025-му додали титанову версію. Та що особливо цікаво, модель із дамаської сталі. Причому ці новинки з'явилися у новому, більш універсальному розмірі 38 мм. На жаль, поки що ці версії ще не доїхали до України, тому залишається тільки чекати. Але інтерес до них величезний. Бачимо, що годинники з інтегрованими в корпус браслетами взагалі не втрачають популярності. Про це також свідчить гучний реліз, який належить Rolex. Швейцарці представили модель Landweller з новим механізмом і корпусом, що за своєю формою явно перегукується з тією ж філософією PRX.
Втім, як би це не парадоксально звучало, найбільш неочікуваним і без перебільшення найгучнішим релізом 2025 року став навіть не Rolex. На мою думку, це була Casio. Так, саме Casio – бренд, який десятиліттями асоціювався з кварцом, цифровими моделями та G-Shock. Вперше в своїй історії представив механічний годинник. В рамках колекції Edifice японці представили 5 моделей серії EFK 100. 4 з них оснащені сталевими браслетами. Ще одна версія отримала полімерний ремінець. Циферблати мають приємну текстуру та доступні у білому, зеленому, синьому і чорному кольорах. При цьому чорні моделі стоять особняком. Їхні циферблати виконані з кованого карбону, а версія на ремінці пішла ще далі, отримавши карбоновий корпус. У всіх варіантах бачимо класичну тристрілочну компоновку з індикацією дати, а от над апертурою з'явився абсолютно новий напис Automatic. Всередині встановлено японський калібр NH35 від Seiko. І саме тут почалися дискусії. Частина ентузіастів вважає NH35 надто простим і масовим механізмом та очікувала від Casio або власної розробки, або чогось більш ексклюзивного. Але якщо подивитися прагматично, вибір доволі логічний. NH35 – це перевірений роками надійний і максимально невибагливий у сервісі механізм. Фактично, Casio одним рішенням вирішили одразу два завдання. Запропонували доступний за ціною та водночас надійний двигун для свого першого механічного годинника. Роботу механізма можна спостерігати через прозору задню кришку. Характеристики добре знайомі. Автоматичний завод із можливістю ручного підзаводу, запас ходу близько 40 годин, заявлена точність мінус 35 плюс 45 секунд на добу, частота 21 600 напівколивань на годину та 24 камені. Серед ключових переваг моделі над конкурентами варто виділити стійке до появи подряпин сапфірове скло, компактний корпус з нержавіючої сталі діаметром 39 мм, а також інтегрований у корпус сталевий браслет, який складається з литих ланок і оснащений литою застібкою. Для першого механічного Casio це не просто цікавий старт, а дуже сильна заявка у сегмент бюджетних механічних годинників. Продовжуючи тему японських брендів, не можна оминути і Orient. У 2025 році компанія святкує 75-річний ювілей, і з цієї нагоди бренд підготував справді насичену програму. Цілу серію цікавих лімітованих моделей у різних форматах. Серед них ювілейні дайвери, Bambino, колаборації зі Snoopy, а також лінійка Stretto. Годинники в стриманому сірому дизайні, натхненому ритмом і архітектурою мегаполісів. В межах Stretto вийшло 3 моделі. Версія з відкритим вікном балансу, модель з індикацією Sun and Moon та новий трьохстрілочник. Саме на ньому і зупинимося детальніше. Цікаво, що окрім лімітованого випуску, ці годинники тепер також доступні в постійній колекції Contemporary. Відмінності між ними мінімальні. У лімітці інші кольорові рішення та ретро-логотип Orient курсивом, тоді як у звичайних версіях використовується стандартний сучасний логотип. За роботу годинника відповідає калібр F6722, автоматичний механізм з можливістю ручного заводу. Його характеристики виглядають дуже гідно для свого класу. 22 камені, частота 21 600 напівколивань на годину, запас ходу близько 40 годин та заявлена точність у межах мінус 15 плюс 25 секунд на добу. Циферблат прикриває сапфірове скло стійке до подряпин. Корпус виготовлений з нержавіючої сталі та має приємні збалансовані габарити. 38,5 мм у діаметрі, 45,5 мм від вушка до вушка і товщину 11 мм. Модель комплектується або сталевим браслетом, або шкіряним ремінцем, залежно від версії. Задня кришка загвинчується, а крізь прозоре скло можна розглянути роботу механізму. Приємний бонус для поціновувачів механіки. Далі Citizen. Бренд, який у 2025 році теж був надзвичайно активним. Компанія продовжує розвивати популярну колекцію Tsuyosa, додаючи нові кольори, калібри і навіть розміри корпусів. Але на мою думку, найбільш вдалими новинками року стали саме Citizen Zenshin, які зовсім нещодавно нарешті дісталися й до України. Годинники отримали надзвичайно виразні градієнтні циферблати з вертикальним смугастим візерунком, що нагадує текстуру кори дерева. Сам градієнт виконаний дуже делікатно. Центральна частина залишається світлішою, але ближче до годинникових міток кольор поступово темнішає і переходить у м'який димчатий відтінок по периметру. Зберігся впізнаний елемент серії – субдайл малої секунди між відмітками 4 та 5 годин. Зате апаратуру прибрали. Новинки Citizen Zenshin 60 Super Titanium отримали оновлений автоматичний механізм, який став ключовою відмінністю від попереднього покоління.
Усі моделі оснащені калібром 83-22. Завдяки цьому запас ходу зріс з 40 годин у версії 2024 року до 60 годин у новій. Роботу механізму можна спостерігати через прозору задню кришку. Всередині 21 камінь, частота 21 600 напівколивань на годину, є стоп-секунда для точного встановлення часу та можливість ручного підзаводу. Ротор автопідзаводу працює лише проти годинникової стрілки. Циферблат прикриває сапфірове скло, стійке до подряпин. Корпус виконаний із фірмового супертитанію з покриттям Duratec, яке робить годинник значно легшим, міцнішим і витривалішим, ніж звичайна сталь. Якщо торішня версія мала круглий полірований рант, то цього року Citizen зробив ставку на виразні кутасті форми, які додають моделі більш сучасного характеру. Габарити залишилися дуже комфортними – 40,5 мм у діаметрі, 11,25 мм у товщину, а вага – всього 100 грамів з усіма ланками. Інтегрований браслет також виконаний із супертитаніум. Застібка з кнопками отримала 3 позиції мікрорегулювання і, що важливо, вона лита, а не штампована, як у попередньому поколінні. І на завершення японської трійки – Seiko. У 2025 році бренд показав справді багато цікавих новинок. Варто згадати гучну лімітку Seiko 5 Pepsi, класичний пресаж у кольорі Aero Blue, оновлений альпініст з написом «Альпініст» на циферблаті та новим калібром, лімітований спідтаймер, присвячений чемпіонату світу з легкої атлетики, що проходив з Токіо з дуже гарним циферблатом, а також зовсім новий механічний спідтаймер без хронографа. Втім, пропоную зупинитися саме на Seiko Presage Style Cyclist, адже у 2025 році Seiko представили цю модель у оновленому виконанні. Схоже, бренд уважно прислухався до фанатів і підготував чергову серію апдейтів для цієї компактної та дуже популярної лінійки. У новій серії ми бачимо 3 моделі з 3 вишуканими кольоровими схемами. Зокрема, версія з крижано-зеленим, майже м'ятним циферблатом отримала темно-зелену вставку безеля. Апертура тепер розташована на 6-й годині і виконана в металевій оправі. Циферблат повернувся до секторного дизайну з додаванням увігнутого кільця під накладними мітками, а центральна частина циферблата отримала горизонтальне матове шліфування. За роботу відповідає механічний калібр Seiko 4R35 з автоматичним заводом і можливістю ручного підзаводу. Корпус виготовлений із нержавіючої сталі 316L. Спереду встановлено куполоподібне скло Hartex, а ззаду прозора задня кришка, через яку можна роздивитися механізм. Водозахист 50 метрів, цілком достатній для щоденного носіння. Габарити моделі залишаються дуже збалансованими. Діаметр 39,5 мм, товщина 12 мм, відстань від вушка до вушка 46,2 мм, вага близько 130 грамів. Годинник комплектується сталевим браслетом із застібкою на кнопках, що добре підходить до загальної ретро-естетики моделі. Повертаючись до швейцарців, не можна оминути увагою новинку від Certina – колекція DSX GMT, створену спеціально для мандрівників. Модель отримала яскраво виражений експедиційний характер, компасний безель, окрему GMT-стрілку та дизайн, орієнтований не на класичний дайвінг, а саме на подорожі і активний спосіб життя. Усього представлено 5 варіацій. Окрім зовнішності, DSX цікава ще й тим, що стала носієм нового покоління концепції Double Security. Оновлена система DS Extreme Shock Resistance значно підвищує ударостійкість годинника. Механізм жорстко фіксується в корпусі, циферблат і механізм об'єднані металевою пластиною, а сапфірове скло стало міцнішим і краще розподіляє удари. Функціонально DSX GMT – це справжній мандрівний GMT. Окрема 24-годинна стрілка дозволяє відстежувати другий часовий пояс, а місцевий час можна змінювати з кроком у годину. За роботу відповідає кварцевий калібр ETA з GMT-функцією, індикацією низького заряду та системою автоматичної корекції стрілок після ударів. Завершує образ подвійний безель, зовнішній компасний і внутрішній 24-годинний, що додає моделі не лише функціональності, а й унікального характеру. Корпус виготовлений із нержавіючої сталі 316L. Габарити моделі досить універсальні. Діаметр 41 мм, відстань між вушками 48,2 мм, товщина 12,15 мм, а вага складає близько 175 грамів. Ось таким вийшов наш топ новинок. Друзі, якщо ви виграли кейс, обов'язково нам напишіть. Якщо ж ні, не засмучуйтесь, попереду буде багато можливостей щось виграти. Бажаю вам теплих і спокійних новорічних свят та всього самого найкращого у новому році. Напишіть, будь ласка, в коментарях, яка новинка 2025 року сподобалася вам найбільше.
Або, можливо, цього року ви відкрили для себе новий бренд або поповнили колекцію новим годинником. Дякую вам кожному за перегляд, підписку, коментарі і підтримку. Це справді дуже цінно для мене. До зустрічі у новому році!